бомбили Україну, а завалили будинок в Тагілі. Топили Херсон, а натомість тонули самі. Погрожували холодомором Україні і Європі, а натомість замерзли самі. Замерзаєм! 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 Без бомбардувань та військових дій Росія розвалюється на очах. Що це? Тотальна недбалість чиновників чи божа кара? Дивимось! Росія знову тоне. Цього разу дісталась Бурятії. Машина утонула. Зараз приїдуть нас спасати. Не знаю, як спасуть. Ужас один. Та що твориться? Що твориться? Нету моста. Був мост, нет моста. Да знімай. Да знімаю, знімаю я. Уплыла. Там ще одна уплыла. По всій Бурятії ввели режим надзвичайного стану. Стихія змиває все на своєму шляху. Греблі, мости, залізницю, будинки і машини. Попливли навіть корови. Вон що, вони всі туди кинулись. Одна дура, по-видимо, поплила. Вон туди, вон в кусти в течені їх зносять. Можна подивитися, що у нас твориться тут. Влада регіону звітує. Від наслідків стихії постраждало близько тисячі дворів, затоплені траси федерального значення. Але такі незначні, на перший погляд, цифри не мають збивати з пантелику. Стихія справді розгулялась не на жарт. Просто Бурятія – дуже малозаселена республіка. За площею вона приблизно дорівнює Німеччині. Але якщо у Німеччині живе майже 85 мільйонів людей, то в Бурятії менше мільйона. Потекла і дамба у Дальнорічинську в Приморському краї. Щоправда, рятувальники кажуть, що тут потік слабкий, тож нервувати нічого. От наш полумісяць гідротехнічне новшество. А це вже Карелія? Тут теж все тоне. Короче, плотини нет, просто ее просто нету. Вот эти ближайшие дома, вот там были дома. Дома снесло вместе с людьми несколько домов. Трое детей без вести, неизвестно пока, информации нет. Что вот смогли, по слухам, пособирали. Как-то вот так. Літній Челябінськ також поплив. В області прорвало Кіалімовську дамбу начебто через рясні дощі. Ми на крыше. Тут взагалі піздец. Ми всі тонем, блядь. Тут все утонуло. У нас в домі вода дохуя просто. Ми сюди на крышу еле забрались, но тут піздец. Все смило, абсолютно все. Сезон потопів розпочався в Росії навесні цього року. В РФ почали в прямому сенсі слова тріщати гребля за греблею. Курган, Томськ, Оренбург, Орськ. Під воду пішли десятки російських міст. При тому, що часто проривало не старі, ще радянські дамби, а ті, які збудували при Путіні. А від пояснення будівельників, як таке можливо, ніяковіли навіть пропагандисти. І залишився тільки фактор гризуни, які могли цю дамбу проточити. И этой 2-3 сантиметровой дырочки, отверстия, норки, хватило бы, чтобы вода пошла. Сергей Васильевич, вы меня, конечно, простите, пожалуйста. То есть мы строим за миллиард дамбу, которую грызуны прогрызли. Как это вообще возможно? Здесь надо о терминах говорить. Також на телебаченні винним визнали корупцію. Так-так, в Росії не заперечують, що у них є корупція. Однак винен у такій гнилій системі управління не цар-батюшка Путін, а місцеві чиновники, які весь час щось крадуть. В Росії серйозно часто говорять про розкрадання коштів на місцевому рівні. Тобто це не табуйована тема. Більше того, це необхідна тема, тому що потрібно збавляти напругу. Даба прорвало. Ну так це чиновник, це мер, це комунальне підприємство. Це ж не Путін. Правильно, це ж не Путін зруйнував дамбу. Про корупцію в Росії ходять легенди.
Кажуть, що при будівництві якоїсь там магістралі дешевше було б залити замість шару піска щебінки і асфальту, дешевше було б залити дорогим коньяком. Напередодні Олімпіади 2014 в Сочі журнал Esquire порахував, що на 48 кілометрів дороги в місті витратили 7,5 мільярдів доларів. За ці гроші цей шматок траси можна було викласти 20-сантиметровим слоєм делікатесу фуа-гра або 5-сантиметровим слоєм трюфелів. Також за ці гроші шматок дороги можна було б викласти устрицями, чорною ікрою, хутряними шубами або навіть створити струмочок із коньяку Хеннесі глибиною 12 сантиметрів. Будівництво відбувається в землі під землею, там можна намалювати які завгодно цифри, які завгодно суми. І перевірити це можливо. А взимку Росії спіткала інша біда – морози. Відомий генерал Мороз цього року воював проти РФ. В наших кімнатах температура плюс 4, плюс 10 градусів, в то время, коли на вулиці мінус 30. Ми, щоб не умереть, отаплюємося всім, чим тільки можна. Коли в кожній квартирі стоїть по кілька обогрівателів і теплових пушок, ми не спимо ночами, щоб, не дай Бог, не случилось коротке замикання, і ми всі не згоріли. Володимир Володимирович, скажіть, справедливо то, що зараз всі чиновники, відповідальні за це, сидять в своїх теплих і уютних домах, а ми, наші діти, старики, боїмося замерзнути насміть. Вот одеялки три штуки, вот это четвертое. Халат із сплю, вот в этом и в одежде. Вот так выживаем. И 4 градуса было, и 7. Утром встаю, вот это хорошо, что еще с капюшонами. У меня уши замерзают даже. Днем невозможно находиться, хожу на кухню греться. Вот так живем. Еще сегодня хорошо, 9 градусов, чего там не знаю. А то встаю, 4 градуса. 4. Я вот пенсионерка, все, я замерзаю, я под тремя одеялами сплю. Это куда годится? Я ветеран труда, я заслужила жить по Через аномальні холоди по всій центральній Росії сотні тисяч людей залишились без опалення, гарячої води, а подекуди й електрики. На вулиці було мінус 30, а в квартирі – нуль. Вікна замерзали прямо зсередини. Зі сторони квартири, ви розумієте? Зі сторони квартири. Ми пішли в ближайший торговий центр. А, то есть грелись в торговом центре, получается? Ну, да, зашли, попили кофе, погрелись. А після відновлення опалення з росіянами сталася нова біда. Від морозів труби полопались і окріп полився з усіх щілин. Кому пощастило, затопили підвали, менш везучим – квартири. Это на улице вода стоит. За ночь замерзнет, дверь не открыть будет. Вот и все. Затопило все. Росіяни масово записували звернення до Путіна з вимогою врятувати їх чи то від морозу, чи то від комунальників. Все вирішує диктатор. Цар добрий, бояри погані. Тому проблему можна вирішити лише через Москву. Путін, принаймні у публічній площині, цей провал системи ЖКХ не коментував. Віддуватись довелось його прес-секретарю Піскову. Той запевнив, що бункер не взяв ситуацію із ЖКХ під особистий контроль. Однак додав, що труби у Росії старі, їх не поміняти і за 10-15 років. Тож доведеться глибинному народу померзнути ще. І правда, проблеми з обігрівом зникли лише навесні. А додайте до цього постійні пожежі, вибухи газу і те, що будинки в Росії розвалюються самі по собі. Ленинградська область, Всеволожський район, Колтуши, 12 кілометрів від Санкт-Петербурга. Вот в такому от домі продовжують жити люди. Це вже умний дом по меркам 4-ї промисловій революції? Или ще не зовсім? Ну, зато можна спати спокійно. Вражеский дрон сюда точно не прилетит. Тут до него все разбомблено.
Воркута и ее поселки-спутники – одно из самых впечатляющих мест в России. Вот это они ломают, ступени ломают, а люди потом не могут подняться по этим ступеням. Здесь можно бесплатно абсолютно взять квартиру, лишь бы оформил ее на себя, платил коммунальные платежи. Сбросить с себя это бремя – квартиру с ежемесячной коммуналкой – здесь хотят многие. Дома в воркутинских поселках даже полностью пустые и заброшенные, нередко продолжают отапливаться. Приблизно половина шкіл в России не мають туалета в приміщення. У них вбиральня розташована десь у дворі. Виявляється собі, яка це дикість. Я 25 років живу, я в туалет ні разу не ходила. У нас нігде в туалет ходити. Я боюсь, що я провалюсь. А ну, в смысле, у всіх вдома от такі відра, да, які от, як унітази? У всіх біотуалет. А, біотуалет. Ага, у мене. Ну, в основному, це всі відра ходять. Подивитися, в яких бараках до сих пір живуть люди, і понад те, якісь там тітки зачухані, вони кажуть, та все чудово, все хорошо, от, у дворі колонка, он вбиральня за будинком. Щоб зрозуміти, як живе Росія, достатньо подивитися фотографії села Саваслейка. Саме біля нього знаходиться авіабаза, з якої регулярно злітають носії кинжалів МІГ-31К. Кожен такий виліт, бойовий чи тренувальний, коштує величезних грошей. Тож не дивно, що на саме село грошей не лишилось. Експерти кажуть, проблем з інфраструктурою, що в СРСР, що в Росії, завжди було, хоч відбавляй. А після початку так званої СВО ситуація стала ще гіршою. Нині бюджет повністю переорієнтувався на забезпечення армії, а місцеві кошториси ріжуть без жалю. То для того, щоб модернізувати, оновити, замінити комунальну інфраструктуру, різноманітні там труби, тощо необхідно 20 трильйонів рублів. В той час, як в загальному на це протягом цього останнього бюджетного періоду було виділено лише 300 мільярдів. Звідси і постійні звернення до Путіна. У місцевих чиновників просто немає грошей, щоб впоратись із негараздами. Все треба вирішувати через Кремль. Крім того, багато проблем не тільки немає за що вирішувати, а ще й нікому. Адже комунальники першими потрапили під приховану мобілізацію. Під час прихованої мобілізації в РФ часто саме комунальні працівники ставали таким найбільш доступним для російських воєнкоматів об'єктом вербування в армію. І в багатьох містах Російської Федерації в першу чергу безумовно приходили саме до комунальщиків. Тому що ну, бізнес, він знову ж таки, мав певні можливості відкупитися. Державний бізнес мав певні можливості через Москву якось зменшити для себе ці норми. Тож експерти прогнозують, проблем з ЖКХ та інфраструктурою в РФ ставатиме тільки більше. Наступною може вилетіти російська електроенергія. Адже усі реле, трансформатори та інше специфічне обладнання купують за кордоном. Але нині воно під санкціями, тож оновлювати енергетичну інфраструктуру нічим. І тільки питання часу, коли в Росії настане блекаут і без всяких обстрілів.